Ви коли-небудь замислювалися, чому саме в ті моменти, коли Україна опиняється на межі виживання, всередині нашої системи раптом активується режим самознищення? Чому замість того, щоб підтримувати лідерів, які дають результат на полі бою, ми бачимо скоординовані атаки, які б'ють не по ворогу, а в спину нашим власним генералам? Сьогодні на фронті йде не просто війна артилерії чи дронів, йде велика шахова партія, де ставкою є саме існування держави. І в цій партії з'явилися дві постаті, які стали справжньою кісткою в горлі не лише для Кремля, а й, схоже, для багатьох у високих кабінетах у самому Києві. Олександр Сирський та Михайло Драпатий. Люди, чиї прізвища викликають лють у ворога і дивне занепокоєння у тих, хто звик керувати війною через телевізійні екрани. Ви бачите ці заголовки буквально щодня. Ви бачите, як в соціальних мережах піднімається хвиля хейту, яка дивним чином збігається з моментами, коли ці генерали ламають черговий геніальний план Путіна. Але чи помічали ви, наскільки синхронно працюють російські ботоферми та деякі наші медійні обличчя, які називають себе патріотами? Це не є якась випадковість і не просто свобода слова. Це анатомія кризи, яку створюють штучно. Бо автономний генерал, який не грає в політику, не ходить на ефіри і не займається самопіаром, а просто нищить ворога, це загроза. Це загроза для тих, хто звик керувати війною з теплих офісів через телефонні дзвінки та красиві звіти для Фейсбуку. Сьогодні ми відверто поговоримо про те, як професіоналізм намагається замінити лояльністю і до яких катастрофічних наслідків це власне може призвести. На каналі Контури історії ми звикли дивитися на факти. Ми розберемо, як Михайло Драпатий пройшов шлях від легендарного прориву в Маріуполі у 2014 році до архітектора харківського дива у 2022. Ми покажемо, чому його призначення на найгарячіші напрямки щоразу супроводжується спробами його дискредитувати саме тоді, коли він починає наводити лад у хаосі. Ми також заглянемо в кабінет головкома Олександра Сирського. Людина-математик, людина-сталь, яку критикують за, власне кажучи, за жорстокість. Але чи знаєте ви, що його операції від оборони Києва до офензиви на Харківщині вже вивчають у провідних військових академіях світу? Ми покажемо вам факти, які пояснюють, чому його тактика малих кроків та математичний розрахунок насправді рятують тисячі життів, поки медійні кілери звинувачують його у протилежному. Ми порівняємо реальні втрати та реальні здобутки, а не те, що вам намагаються продати в коментарях. Історія України вже знає такі приклади. Болбочан, генерали УНР, кожного разу, коли ми дозволяли внутрішнім чварам та політичним ревнощам з'їсти наших полководців, ми втрачали державу. Чи вивчили ми цей урок? Чи знову наступаємо на ті самі граблі, поки ворог аплодує нам із-за кордону? За наступні півгодини ви дізнаєтесь правду, яку намагаються сховати за шумом скандалів. Ми розберемо, хто саме стоїть за атаками на Генштаб, які прізвища виринають у цих схемах і чому саме зараз ці генерали перелому стали настільки небезпечними для системи. Це контури нашої з вами сучасної історії, і я раджу вам додивитися це відео до кінця, бо воно змінить ваше сприйняття всього, що відбувається на фронті прямо зараз. Починаємо. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Давайте відмотаємо час назад. Травень 2014 року. Маріуполь. Напевно, кожен із вас бачив ці легендарні кадри 9 травня. Бойова машина піхоти буквально перелітає через барикади сепаратистів під шалені вигуки натовпу. Це відео тоді облетіло буквально весь світ. Але мало хто знав, що за штурвалом тієї БМП, точніше командував тим проривом тоді ще молодий майор Михайло Драпатий. Це був момент істини. Тоді багато старших офіцерів вагалися, боялися брати на себе відповідальність, чекали на письмовий наказ зверху, якого все не було і не було. Командири на місцях просто застигли в очікуванні вказівок, поки місто занурювалося в хаос. Драпатий не чекав. Він зрозумів, або ми показуємо зуби зараз, або втрачаємо Маріуполь назавжди.
Це і є його головна риса, яка згодом стане причиною його злетів і причиною великих проблем із тими, хто любить погодити буквально кожен свій крок. Михайло Драпатий це офіцер, який не боїться брати на себе відповідальність у моменти, коли система паралізована страхом. І саме за це його полюбили рядові солдати. Але зненавиділи паркетні чиновники, для яких самостійність підлеглого – це пряма загроза їхній особистій владі та спокою. Після Маріуполя був довгий і кривавий шлях на Донбасі. Драпатий очолив 2-й батальйон 72-ї окремої механізованої бригади. Це були найтяжчі бої. Червонопартизанськ і Зварине. Його батальйон опинився в повному оточенні, без логістики, під постійним обстрілом з території Московії. Ситуація здавалася просто безнадійною. Багато хто готувався до полону або смерті. Але Драпатий знову ламає сценарій. Він виводить своїх людей із Варинського котла, пробиваючи шлях через мінні поля, зберігши техніку та, найголовніше, сотні життів бійців. Друзі, створення таких розслідувань, де ми буквально по крихтах збираємо реальну історію наших героїв і відкриваємо складні політичні схеми, потребує величезного ресурсу. Ми багато працюємо над тим, щоб залишатися незалежним, і саме ваша підтримка дозволяє нам говорити правду, яку так вміло намагаються замовчити. Якщо ви цінуєте таку глибоку аналітику і хочете, щоб контури історії продовжували виходити, підтримайте наш канал. Актуальні реквізити на Монобанку та Приват зможете знайти в описі даного відео, також в закріпленому коментарі під цим же ж власне відео, і зараз є виведені продубльовані у вас на екрані. Навіть невеликий внесок допомагає нам працювати над новими випусками, закуповувати архівні матеріали та покращувати якість нашого контенту. Дякую кожному, хто стає частиною нашої команди, ви їх також можете тут побачити на екрані, а ми з вами рухаємося і продовжуємо далі. Повномасштабне вторгнення 22-го року застало Драпатого на посаді заступника командувача військ оперативного командування «Південь». Ви пам'ятаєте блискавичне звільнення правобережжя Херсонщини. Це була операція, де буквально кожен крок прораховувався тижнем. Драпатий відповідав за підготовку ударних груп, які мали розсікати оборону ворога. Його здатність бачити слабкі місця в логістиці росіян дозволила ЗСУ змусити окупантів до, так би мовити, жесту доброї волі. Він буквально перекусив артерії постачання, зробивши перебування ворога в Херсоні фізично неможливим. Але справжній тріумф – це Харківщина. Саме Драпатий був одним із тих, хто наполягав на швидкості та мобільності. Його ідея не в'язуватися у затяжні вуличні бої за кожне село, а обходити вузли опору, оточувати їх і йти далі в тил, створюючи хаос. Це тактика, яка нищить моральний дух окупанта швидше, ніж артилерія. І ось тут виникає запитання, чому генерала з таким послужним списком раптом починають засовувати в тінь? Чому в медіапросторі з'являються дивні вкиди про те, що Драпатий занадто радикальний? Хто боїться, що такий генерал отримає реальний вплив на стратегію всієї війни? Сьогодні Михайло Драпатий – це символ нового війська, яке виросло в боях. Його популярність серед солдатів – це те, що найбільше лякає політичних технологій. Уявіть собі офіцера, який має беззаперечний авторитет на фронті і який не боїться говорити правду в очі керівництва, ігноруючи політичну будь-яку доцільність. Така людина – це просто ідеальний лідер для армії, але це проблема для політики. Політика любить слухняних, армія любить професіоналів. Ми проаналізували атаки на Драпатого в анонімних телеграм-каналах. Вони активізуються кожного разу, коли в Генштабі розглядається питання про його подальше просування або надання йому більших повноважень. Ворог боїться його на полі бою, а певні сили всередині країни бояться його як незалежної постаті. Це і є трагедія наших генералів перелому. Вони воюють на два фронти – зовнішній проти окупантів і внутрішній проти бюрократів та ревнивих заздрісників. В наступному блоці ми побачимо, як ця ж сама схема працює проти
вже колишнього головнокомандувача Олександра Сирського. І ви побачите, що ці атаки мають одного схожого режисера. І якщо Михайло Драпатий – це емоція та драйв прориву, то Олександр Сирський – це холодний, майже математичний розрахунок. Ви, напевно, чули про нього багато, суперечливого, скажімо так, різноманітної інформації. Його називають залізним генералом, математиком війни, але водночас певні медійні майданчики щодня засипають нас іншим: м'ясні штурми, надмірна жорстокість, стара радянська школа. Чому навколо постаті вже колишнього головнокомандувача Олександра Сирського створено такий щільний і, чесно кажучи, дуже дорогий туман дезінформації? Щоб зрозуміти Сирського, треба відкинути емоції та подивитися на мапу фронту. Це людина, яка не вірить у дива, фортуну чи щасливий, якийсь там певний випадок. Він вірить у цифри, логістику та системне виснаження ворога. Поки інші шукають швидких медійних перемог для гарних заголовків, Сирський вираховує, скільки ресурсів окупант витратить на кожен метр української землі. І саме цей підхід, прагматичний, суворий і часто дуже непопулярний, став ключем до того, що ми взагалі вистояли у найтемніші перші місяці Великої війни. Давайте розберемо конкретні операції, які сьогодні так активно намагаються забути або перекрутити ті, хто малює з нього тільки суто негативний образ. Лютий, березень 22-го року. Російські бронетанкові колони підходять до передмість Києва. Західні розвідки дають нам максимум 72 години, тобто 3 дні, або точніше кажучи, 3 доби, до падіння нашої столиці. У цей критичний момент саме Олександр Сирський очолює оборону Києва. І він приймає рішення, яке багато хто з його оточення тоді назвав божевільним або надто ризикованим. Він наказав підірвати дамбу в Казаровичах, щоб затопити заплаву річки Ірпінь. Це не був якийсь там емоційний жест розпачу, це був точний інженерний розрахунок. Сирський знав, російська важка техніка просто зав'язне в багнюці. Колони розтягнуться по вузьких дорогах і стануть ідеальною мішенню для нашої артилерії та мобільних груп. Це була чиста математика води проти сталевого хаосу ворога. Без цього рішення Київ, власне кажучи, міг би бути оточений справді за лічені дні. Але чи часто ви чуєте про цей стратегічний геній у сьогоднішніх викривальних ефірах чи постах там в Facebook, якихось там експертів? Навпаки, роль Сирського у порятунку столиці намагаються розмити, перетворити на якусь там колективну заслугу або взагалі на випадковий збіг обставин. Але правда зафіксована в наказах. Наказ віддавав він, і відповідальність за наслідки, якби цей план не спрацював, також лежала б виключно на ньому. Це перша і головна причина, чому його так ненавидять у Кремлі. Він переграв їх не числом м'яса, а вищим військовим інтелектом. Далі був Харківський контрнаступ. Ті самі контури перемоги, якими захоплювався весь світ, поки всі дивилися на кадри звільненого Куп'янська, за лаштунками тривала титанічна робота Сирського по дезорієнтації ворога. Він майстерно змусив російський генштаб повірити, що головний удар буде зовсім в іншому місці на півдні. Це була класична операція великого обману, яка спрацювала на 100% і дозволила нам, власне, обвалити весь Східний фронт окупантів. Сьогодні, у серпні 26-го року, ми можемо, нарешті відкрито сказати про те, що довгий час було табу в ефірах марафонів. Відставка Олександра Сирського не була випадковістю чи якоюсь черговою кадровою ротацією. Це було визнання краху цілої епохи. Епохи математичної війни, яка на папері виглядала логічно, а в реальності обернулася виснаженням наших найкращих ресурсів. Михайло Драпатий прийняв командування в момент, коли прірва між Генеральним штабом та окопом стала просто критичною загрозою для існування самої держави. Система Сирського, побудована на жорсткій вертикалі та виконанні наказів будь-якою ціною, просто зупинилася в розвитку. Вона не змогла адаптуватися до війни дронів та миттєвих рішень.
Сирський залишився заручником доктрин минулого десятиліття, де територія була важливішою за людей, а красивий звіт важливішим за реальний стан боєздатності бригад. Сьогодні ми бачимо, що призначення Драпатого було не просто вибором нового власне головкома, а останньою спробою врятувати армію від внутрішнього колапсу. Давайте проаналізуємо період 24-25 років. Це був час, коли стратегія виснаження ворога часто перетворювалася на виснаження власних резервів. Головна претензія до Сирського, яку сьогодні озвучують офіцери середньої ланки, це тотальна відірваність від реальності. Коли на папері бригада вважалася боєздатною, а за фактом мала 30% особового складу, Сирський продовжував малювати стрілочки контратак. Його математика не враховувала в тому моральний знос та відсутність ротацій. Саме за часів Сирського ми побачили розквіт паперової оборони, коли на укріплення виділялися мільярди, а солдати в окопах бачили лише лопати і надію на диво. Чому влада так довго тримала його на посаді? Бо Сирський був ідеальним головкомом для Зеленського, для політиків. Він не сперечався, не висував вимог і завжди був готовий взяти на себе відповідальність за всі їхні прорахунки. Але ціна цієї лояльності стала занадто високою. Фронт почав тріщати не через силу ворога, а через іржаву систему управління, яку Сирський відмовлявся реформувати. Конфлікт між Сирським та Драпатим був не особистим, це був конфлікт світоглядів. Сирський вірив у, власне кажучи, залізо та масу людей. Драпатий прийшов із філософією технологічної переваги та збереження життя. Сьогодні, коли Драпатий уже став головкомом, ми бачимо, як він починає розчищати всі ці авгієві стайні бюрократії. Михайло – це генерал, який виріс у боях за Маріуполь та Херсон. Він бачив ціну кожної помилки командування на власні очі. Його призначення стало капітуляцією старої школи перед новою українською реальністю. Драпатий першим почав говорити про те, про що Сирський мовчав, про необхідність тотального аудиту ресурсів, про відмову від штурмів заради картинки і про реальну цифровізацію управління. Для багатьох у Генштабі прихід Драпатого став особистою трагедією, бо він вимагає компетентності, а не вірності якомусь політику. Сирський намагався грати в шахи за підручниками 50-річної давнини. Драпатий же приніс у ці кабінети дух сучасної, мережецентричної війни. А тепер подивіться, що відбувається в нашому інфопросторі буквально просто зараз, у 26-му році. Як тільки Драпатий почав ламати старі схеми та звільняти паркетних генералів з орбіти Сирського, миттєво активізувалися медійні атаки. Ті самі сили, які роками створювали Сирському образ незамінного, сьогодні намагаються дискредитувати кожне рішення нового головкома. Вони використовують все від маніпуляцій з цифрами, з поточної мобілізації до прямих звинувачень у руйнуванні вертикалі. Насправді ж, вони бояться, що Драпатий витягне на світло всі ці скелети, які ховалися в шафах Генштабу останні 2 роки. Це боротьба за виживання старої корупційної системи, яка ідеально почувалася при Сирському. Для них Драпатий – це просто чужорідне тіло, яке неможливо приручити. Сирський був зрозумілим і прогнозованим для кабінетів. Драпатий небезпечний, бо він керується інтересами фронту, а не інтересами рейтингів. Ми не маємо викреслювати Сирського з історії. Його роль в обороні Києва залишається фактом, який не оминеш. Але ми маємо визнати, він був генералом свого часу, який просто не зміг перерости власні якісь обмеження. Його епоха закінчилася тоді, коли війна перейшла в фазу технологічного виснаження, де математика сили просто більше не працює. Сьогодні армія надіється на Драпатого як на останній шанс провести реальну реформу. Його завдання не просто втримати лінію на мапі, а змінити саму психологію війська. Перейти від радянського виконати наказ до західного виконати місію з мінімальними втратами.
Сирський пішов, але його метастази в штабах ще дуже і дуже сильні. І саме про те, як ці метастази намагаються зараз отруїти роботу Драпатого, ми поговоримо в наступному блоці. Ви побачите, що внутрішня війна в Києві іноді буває не менш запеклою, ніж війна на передовій. Минуло вже достатньо часу з моменту призначення Михайла Драпатого головкомом, але давайте не плекати якісь там ілюзії. Система Сирського нікуди не зникла. Вона просто мімікрувала. Тисячі паперових офіцерів, які роками вибудовували свою кар'єру на зручних звітах та лояльності до колишнього керівництва, сьогодні відчувають просто екзистенційну загрозу. Драпатий почав те, чого так боялися в кабінетах: реальний аудит боєздатності та скорочення роздутих тилових штатів. І ось тут ми з вами бачимо, як вмикається машина спротиву. Це вже не просто критика, це повномасштабна кампанія з дискредитації нового головкома. Ви помітили, як часто в медіа почали з'являтися вкиди про нібито втрату керованості військами. Це свідома стратегія старих еліт. Вони намагаються довести, що без жорсткої, нехай і неефективної руки Сирського армія просто розвалиться. Насправді ж розвалюється не армія, а їхні корупційні та кумівські схеми, які Драпатий почав різати буквально по-живому. Друзі, щоб ми могли і надалі називати прізвище тих, хто власне намагається саботувати реформи в армії, нам потрібна ваша пряма підтримка. Контури історії працюють без цензури та політичного тиску лише завдяки вам. Якщо ви хочете, щоб ми продовжували висвітлювати правду про внутрішні битви у Генштабі, підтримайте розвиток каналу. Всі актуальні реквізити на Монобанк та Приват ви знайдете в описі даного відео та в закріпленому коментарі, і зараз є у вас виведені на екрані. Навіть невеликий внесок допомагає нам закуповувати архівні дані, матеріали та підтримувати роботу команди в цей складний час. Дякую кожному, хто інвестує в чесну аналітику. Сьогодні, у 26-му році, технології дискредитації стали набагато витонченіші. Проти Драпатого використовують мережу анонімних каналів, які ще буквально вчора були головними рупорами епохи математики. Схема проста: будь-яке непопулярне рішення, спрямоване на наведення ладу, подається як зрада або тотальна некомпетентність. Особливо цинічно це виглядає, коли до атак підключаються окремі депутати, які раніше були особистими адвокатами Сирського. Вони раптом стали експертами з тактики і щодня повчають Драпатого, як власне треба воювати. Але ми знаємо правду: їхніми устами говорить страх. Страх того, що новий головком доведе до кінця розслідування щодо будівництва фортифікацій у 24-25 роках. Страх того, що на місця своїх людей прийдуть бойові офіцери з окопів, яких неможливо купити. Це боротьба за виживання системи, де Драпатий головний ворог, бо він не грає за їхніми правилами. Ми маємо з вами розуміти: атаки на Драпатого – це не просто генеральські розборки. Це спроба повернути армію в стан керованого хаосу, де головним є не результат на нашому фронті, а лояльність до політичних груп. Якщо ми дозволимо системі з'їсти Драпатого так само, як вона використала попередніх генералів, ми закриємо вікно можливостей для реальної перемоги. Ціна цих інтриг у Києві – це щоденні втрати на сході та півдні нашої країни. Кожна затримка в реформах через медійний галас – це життя наших воїнів. Сьогодні ми маємо стати на захист тих, хто реально формує військо, а не тих, хто лише малює картинку в телевізорі. У фінальному блоці ми проведемо історичну паралель, яка покаже, що буває з країною, коли паркет перемагає окоп. Ви повинні просто це почути. На каналі Контури історії ми часто згадуємо минуле, щоб зрозуміти наше майбутнє. Те, що ми бачимо сьогодні, у серпні 2026 року, до болю нагадує катастрофу УНР. Тоді у нас теж були талановиті генерали, допустимо, як Петро Болбочан, які знали, як перемогти ворога. І була політична верхівка, яка панічно боялася популярності цих генералів. Замість того, щоб дати Болбочану зброю, його закидали звинуваченнями, дискредитували через пресу і зрештою розстріляли свої ж. Результат ми знаємо: втрата незалежності, окупація і мільйони жертв Голодомору.
Сьогодні ми знову стоїмо на цьому роздоріжжі. Атаки на Драпатово – це та сама отрута Болбочанівщини, яку нам намагаються впорскнути знову. Система боїться сильного лідера, бо сильний лідер робить її непотрібною. Призначення Михайла Драпатова стало можливим лише тому, що стара система Сирського довела армію просто до межі виснаження. Але змінити прізвище на дверях – це лише початок. Справжня зміна відбудеться тоді, коли ми з вами, як суспільство, перестанемо вестися на дешеві маніпуляції. Драпатий прийшов не для того, щоб бути гарним у вечірніх новинах. Він прийшов, щоб воювати. І його професіоналізм, його чесність перед солдатом – це наш останній шанс вийти з цієї війни суб'єктною та сильною державою. Ми не маємо права дозволити режисерам з кабінетів знову призначити когось слухняного та зручного. Ми вже бачили, куди веде шлях лояльності без компетентності. Він веде просто до прірви. Це відео – це не просто аналіз якихось там кадрових змін, це заклик до кожного з вас бути критичним і пам'ятати ціну кожного рішення. Історія пишеться прямо зараз, і в ній не повинно бути місця для нових розстріляних генералів. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про перші кроки Драпатого на посаді головкома. Чи відчуваєте ви опір старої системи у вашому інфопросторі? Для нас важливо почути вашу думку. Підписуйтесь на канал Контури Історії, тисніть на дзвіночок і не дозволяйте маніпуляторам формувати ваш погляд на світ. Дякую, що дивитеся, віримо в професіоналів, підтримуємо Збройні Сили і не забуваємо уроки минулого. Це були Контури Історії. Побачимось з вами та слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.